це певного роду насильство, пов'язане з робочими стосунками. Харасмент – це домагання. Моєї точки зору – це домагання в публічних місцях, наприклад, до жінок в основному. Потрібно просто чітко відповідати «ні», не вдаватись і відходити від цієї людини, тому що якщо вона не розуміє, що тобі це неприємно, скільки разів їй не кажи, вона цього не зрозуміє, на жаль. Ну, мабуть, звертатись до керівників. Ну, привертати увагу до цього моменту. Я думаю, якщо це вже перетікає в якусь таку серйознішу форму, то звертатись в поліцію. Пропоную сьогодні тобі поговорити про харасмент. Насправді це слово дуже активно останніми роками вживається в нашій країні. Давай розберемося, що це таке. Отже, харасмент – це форма дискримінації, яка проявляється у нав'язливій і настирливій фізичній та словесній поведінці особи стосовно іншої особи, для того, аби принизити людину і зачепити її особисті кордони. Досить часто в нашій країні прийнято вважати, що харасмент дорівнює сексуальні домагання. Але насправді поняття харасмент включає в себе значно більше проявів, ніж сексуальні домагання. Так, сексуальні домагання відносяться до харасменту, але крім сексуальних домагань, до харасменту також відносяться образливі жарти, жести, міміка, докучання, небажані доторки, які призводять до того, що людина просто замикається в собі і почувається, як у глухому куті. Найчастіше харасмент проявляється у вигляді сексуальних домагань, які можуть бути на робочому місці, в навчальному закладі, в транспорті або просто в громадському місці. Якщо раптом ти відчуваєш, що потерпаєш від харасменту, дуже важливо сказати про це особі, яка його вчиняє. Досить часто ми боїмося говорити про харасмент, але говорити про нього важливо. Харасмент може бути в трьох основних формах. Фізична форма, коли є безпосередньо певні фізичні дії. Наприклад, ті ж самі сексуальні домагання або небажані доторки, поплескування, поляскування, покласти тобі руку на плече, коли ти цього не хочеш, провести по твоїх грудях своєю рукою – це є фізичним харасментом. Психологічні або словесний харасмент – це випадки, коли людина проявляє харасмент за допомогою певних слів, які може вважати як компліменти, але ти не вважаєш такі слова компліментами. І третій – невербальний харасмент. Це моменти, коли людина може тобі постійно посміхатися або настирливо насміхатися з тебе, свистіти, коли ти просто проходиш повз. Якщо раптом ти відчуваєш, що стикаєшся з випадком харасменту, ти можеш себе захистити. По-перше, обов'язково скажи людині, яка вчиняє харасмент, про те, що для тебе це є неприйнятні дії. З тобою не можна так поводитися. Тобі це дискомфортно. Ти не хочеш, щоб так було. Обов'язково поговори з нею. Так само розкажи про цю ситуацію тим близьким людям, яким ти довіряєш. Говорити про харасмент доволі страшно, інколи буває соромно, але в цій ситуації важливо не залишатися наодинці. Ну і, звичайно, обов'язково захисти себе законними способами. Ти маєш право звернутися з офіційною заявою до правоохоронних органів або викликати поліцію в той момент, коли відбувається харасмент і ти дуже сильно хвилюєшся. Так, це доволі складно зробити, але це правда важливо. Пам'ятай, в першу чергу ти завжди маєш захищати себе.